хіти Beatles на львівській сцені. До України приїхали двійники легендарної ліверпульської четвірки. Це звідно відома група Liverpool's Legends. Для львівської публіки грають найкращі хіти. Close your eyes. Цю четвірку вже встигли полюбити у цілому світі. Американці Джон, Марті, Кевін та Дейв уже чимало років популяризують творчість Beatles. Костюми, вінтажні інструменти та спецефекти. На сцені цей гурт створює неймовірну атмосферу живих концертів The Beatles. Саме тому їхній графік розписаний на роки вперед. Ми намагаємось зробити все, аби виглядати максимально схожими на цю легендарну групу. Це стосується і зовнішності, і звуку, і манери гри. Свого часу ми виступали навіть там, де група Beatles ніколи не була. Наші концерти – це завжди весело, тому що аудиторія любить цю музику. Ми віддаємо дуже багато енергії, а глядачі вигукують, співають та танцюють. Гурт «Ліверпульські легенди» створила рідна сестра гітариста культової четвірки Джорджа Гаррісона Луїза. За час існування колектив встиг побувати у світовому турне, бути номінованими на Греммі та дати концерти перед 100-тисячною аудиторією. Для українських бітломанів музиканти привезли програму «Найкращі хіти». Тому що Beatles – це вічна класика, це завжди актуально в будь-який час, тим більше в живому виконанні. Це дуже всеохоплююча музика, її справді може слухати кожен. Тут і рок-н-рол, і романтична лірика. Тому ці пісні об'єднують всіх музичних фанатів різного віку. До України колектив приїхав вперше. Із концертом завітають у найбільші міста. Після Львова насолодитися музикою Beatles зможуть харків'яни, кияни та дніпряни. Мар'яна Оленська, Віталій Дмитерко. Правда наживо. Телеканал НТА.